Серпень – це час, аби купувати шкільне приладдя та готуватися до школи. Нині укомплектувати дитину і забезпечити всім необхідним для навчання коштує недешево – приблизно від 2 до 4 тисяч гривень. У мене пішло зараз 2 тисячі. Акурат їдемо цим купляти, я не знаю ціни взагалі. Я не знаю, я ще не збирала, але думаюся вище 3 точно. Основний шкільний набір – одяг та взуття, а також різне шкільне приладдя. Батьки школярів стурбовані одним – як гідно зібрати дитину до школи і на слизькому не послизнутися. Форму не купляємо, у нас форма не обов'язкова, но рюкзак купляємо, зошити, ручки, фломастери, краски. Форми і канцелярські товари. Костюми, бріджі, всяке то, ну і зошити, ручки, ну я їм пишу ручками то, що стирають, бо я не дуже красиво пишу. Піджак я не люблю, штани я люблю, рубашку і джинси, все. І бріджі так одягаю на свята. У виборі виробника вітчизняного чи закордонного дехто з батьків є досить принциповим. А щодо співвідношення ціна-якість, кажуть, аби зручно було. Не довіряю вітчизняним взагалі. Маємо українські вишиванки, то як то додержуємо, то любимо ті вишиванки, все. Але на товари, на що касається сумок або щось, то вже купляємо щось ліпше. Або якісно і дорого чи? Якісно і недорого. Так, якби ся хотіло по наших зарплатах. На удобство. Аби дитині вдобно було. Продавці ж у магазинах кажуть, що батьки не купують для своїх дітей найдешевше, а все ж таки намагаються, аби речі для рідних чад були більш якісними, хоч і дорогими.